Вітаю, любі телеглядачі! Ви дивитесь прогноз погоди, адже саме час дізнатися про погодні умови у нашій неньки в четвер 6 грудня. З вами Олеся Вайнер, та ми починаємо. Отже, як пророкують синоптики, особливих змін у погоді протягом наступної доби на території України не передбачається. Все така ж хмарність, звідси і опади у вигляді дощу, мокрого снігу та туману. Середньоденна температура повітря становитиме плюс 1 градус. Далі детальніше про синоптичну картину у кожному з регіонів. У Центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 0 до мінус 4 градусів. У Полтаві та Черкасах спостерігатиметься похмуре небо та мокрий сніг. Увечері можливий туман, у Кропивницькому провіщається мінлива хмарність, але до тієї миті вночі тут очікуються густі хмари та мокрий сніг. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до 4 градусів із позначкою «плюс». У Херсоні та Сімферополі прогнозується похмура погода. В Одесі день почнеться також з нічного мокрого снігу. Але на світанку опади завершаться і небосхил потрохи почне світлішати. 6 грудня вся країна святкує День Збройних Сил України, які захищають кордони нашої держави. Ми вітаємо всіх, хто стоїть на сторожі спокою української землі. Сил вам, мужності та вдачі на службі. А ми повертаємось до прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах мінус 4 та плюс 2 градусів. Небо над західними містами залишатиметься похмурим майже протягом усього четверга. Лише у Івано-Франківську вранці можливі невеликі прояснення. Окрім туману, який покриватиме більшу частину регіону, падає, куди увечері провіщається мокрий сніг. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде мінус 2, максимальна денна сягне 2 градусів тепла. У решті північних міст передбачається сіра завіса, мінливу хмарність синоптики прорахують Житомиром. У Чернігові мокрий сніг спостерігатиметься лише вночі у Сумах протягом цілої доби. На сході у четвер також прогнозується здебільшого сильна хмарність та опади у вигляді дощу, туману та також мокрого снігу. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від мінус 1 до плюс 2 градусів. Атмосферний тиск у цей день становитиме 764 міліметри ртутного стовпчика. Найвищий рівень вологості передбачається вночі, вранці та увечері 95%. Швидкість північно-західного вітру від 4 до 7 метрів на секунду. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 0 до мінус 1, а вдень прогнозується від 1 до 2 градусів із позначкою «плюс». У Северодонецьку буде йти мокрий сніг. У Луганську та Алчевську день почнеться із дощу, а на світанку він перетвориться у мокрий сніг. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від мінус 1 до плюс 2 градусів, а у півдні вони коливатимуться у межах 0 та плюс 4. У Слов'янську ніч та ранок обіцяють бути сніжними. У Донецьку початок четверга запам'ятається туманом, а по обіді передбачається вже мокрий сніг. Маріуполь вночі заливатиме дощем, а у другій половині дня засипатиме мокрим снігом. На Дніпропетровщині опівночі очікується 1-2 градуси морозу, а вдень від 0 до плюс 2. У Павлограді спостерігатиметься лише похмуре небо. Мешканцям Дніпра та Кривого Рогу слід приготуватися до опадів у вигляді мокрого снігу протягом цілої доби. В обласному центрі також можлива і хуртовина. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температурою повітря 0 градусів, вночі у Києві провіщається мокрий сніг. Вранці опади завершаться, але густі хмари не покинуть міста до пізнього вечора. Це була вся інформація про погоду на четвер, 6 грудня. Нехай у ці зимові дні вас зігріває теплорідних. До зустрічі в нашій студії!